Понад 150 людей загинуло, і ще 112 зникли безвісти через небувалі повені на Шрі-Ланці. Сильні зливи спричинили повені та суви. Майже півмільйона мешканців в пошуках порятунку залишили свої домівки. Влада кинула всі сили, зокрема армію та авіацію, на рятувальні роботи. Країна вже звернулася до ООН і держав Південної Азії за допомогою.